Славутські лісівники повернулись до вирощування модрини європейської. Нагадаємо, модрина єдине в Україні листопадне хвойне дерево, бо її хвоя забарвлюється в золотаво-жовтий колір і опадає. Розкрити секрети і особливості цієї породи ми попросили головного лісівника директора державного підприємства Славутське лісове господарство Віктора Сапожніка. Він провів нам екскурсію лісовими угіддями і розпочав з рекреаційних захисних лісів, що є гордістю славучан. І де ростуть ще сангушківські модрини. Ось цим 40-метровим красуням більше ста років. А тут модрина породичалася із сосною. Дерева ніби ростуть з одного кореня. За декілька десятків метрів від них 150-літній дуб. І такі сосново-модриново-дубові насадження на всій площі 11 гектарів. Це лісництво тербежі. Подібними поважними деревами можуть похвалитись й інші лісництва. Це те, що дісталось лісівникам у спадок, який вони бережуть і охороняють. А ці насадження вже створені їх працею. Усі ділянки, що підлягали суцільній вирубці, засаджені молодняком. Аби ліс був стійкішим, висаджують різнопородні дерева. Як вкраплення, залишені дорослі особини, переважно листяні, що надалі засіватимуть площі своїм насінням. І в наступному їх сіянці, як супутня порода, слугуватимуть підгоном для основних порід сосни, ялини, модрини, дуба. Ми об'їхали декілька таких ділянок із п'яти, семи восьмирічними насадженнями. Наш провідник звертає увагу на те, як за однакового віку додають у рості по різному різні породи. Модрина у півтора раза обігнала своїх сусідів. Вона має велику енергію росту. Її ще називають агресором. А ще Переселенкою, бо ж її природній ареал поширення хвойні і мішані ліси Західної та Центральної Європи, доходячи на сході до Карпат. Але в нас на полісі їй теж, вочевидь, сподобалось. Лісівники, пояснює Віктор Сапожнік, не ставлять за мету замінити модриною традиційні породи. Шлях лісовідтворення має бути природнім, а принцип той, що забезпечить більшу стійкість лісу. Основним принципом в своїй діяльності керуємося це створення різновікових і різнопородних насаджень. І тому поряд із такими основними нашими лісоутворюючими породами на Славучині, це сосна ялина, дуб, 70% це в нас соснові насадження. Ми також сьогодні практикуємо. Введення у наші насадження модрини європейської дуже обережно в невеликих кількостях. Складні насадження, де модрина європейська виступає окремими вкрапленнями, на думку вахівців, найбільш оптимальний і природній стан лісів нашої зони лісів, що займають 23% Славутського району, тобто кожен п'ятий гектар у нас знаходиться під лісом. Повертаючись до модрини європейської, деревина якої дуже цінний будівельний і виробничий матеріал, що використовують у судобудуванні, вагонобудуванні, гідротехнічних спорудах, будівництві будинків. То славутські лісівники щороку висаджують від 10 до 20 тисяч сіянців модрини. Насіння збирають самостійно, частину закупляють і висівають ось у такі короби. Олександр Веремій, лісничий Голицького лісництва, пояснює, що схожість насіння модрини складає лише 40-50%, тоді як сосни – 70-90%. Але завдяки догляду системі поливу лісівникам вдається щороку вирощувати до півтора мільйона сіянців усіх видів. Порід. Ці сіянці висіяні три неділі назад, навіть, можливо, три з половиною неділі назад. Вони тут будуть рости до осені, перезимують і весну ми будемо вже ними користуватися, навіть якимось чином, якась кількість можна буде скористуватися і осінньою і посадкою в лісі. І, можливо, за багато десятки років, так як свого часу у наших лісах прижилась модрина, полюбляться славуцькі ліси ще одному переселенцю кедру Сибірському. Він росте дуже повільно і чи досягне зрілості, лісівники не знають, але спробували посадити. Це буквально декілька екземплярів ми висадили просто так, для того, щоб на одній із наших таких площ ми через десятки років показали, що також можна і в наших умовах виростити, звичайно, кедр, але то це так. Як хобі, будемо так казати так хобі лісничого. Переконуємось, що усі ділянки минулих зрубів засаджені. Відповідний догляд, в тому числі протипожежний, до якого дуже чутливі саме молоді насадження, лісівники забезпечують. Хоч і доводиться при суцільному суспільному нігілізмі чути прикві звинувачення в свій бік щодо нібито масових виробок лісу. Це боляче, але ще більш боляче бачити, як праця багатьох років може бути знищена за лічені хвилини. Велику у шкоду задають і шкідники. Ну, ми вважаємо, що це такі обставини непереборної сили. А коли людина заходить, от і працю лісівників десятилітню, двадцятилітню, знищує, як кажуть, одним своїм рухом, це, звичайно, дуже і дуже для нас це болюче питання. Я, користуючись нагодою, знову ж таки, в черговий раз звертаюсь до всіх жителів і міста, і району, будь ласка. Будьте обережні з вогнем в лісі, щоб ліс відчував у людині свого друга, а не ворога. На охорону лісу від пожеж, лісівники змушені витрачати дуже великі гроші, замість того, аби вкладати їх у лісові творення. Збитки від пожеж теж обчислюються сотнями, якщо не мільйонами. Тож чи за 100 років наші нащадки будуть вдячні нам так само за дуби, сосни і модрини, як ми сьогодні вдячні князям Сангушкам, залежить тільки від нас.